Сьогодні вночі окупанти знов тероризували Дніпропетровщину. Найбільше ракетних атак прийшлось на Павлоград. Постраждало щонайменше 34 особи, серед них 5 дітей. Пошкоджено майже 50 будинків, багатоповерхівок і приватних. Уламки побили школу та дитячі садочки. А як ця ніч пройшла для дніпрян? І які заходи безпеки вони вживають під час повітряної тривоги? Пішли дізнаватися. В нашому районі не було. На червоному камні я нічого не слухав. Неспокійно, діти теж були дуже налякані, ночували у кладовці. А ви чули про це? Ну, ми чули, так, чули. І цю ніч, і четвер, з четвера на п'ятницю були, так, чули. Очень тривожно, так аж серце болить. Так, очень тяжело, коли це все кончиться. Я спав, я не слышал. Но мне жена сказала, у нее была истерика утром. Что-то там, где-то, не знаю, по Волгограде, где-то там за Новомосковском. Страшно, конечно. И думаешь, Господи, хоть бы не повторилось это все. И думаешь, это опять кто-то где-то погиб. Где-то кто-то квартиры лишился. Ну, это все очень плохо. Мягко говоря, это все очень страшно. Смотрю наших колдунов всяких, и ставьте защиту над городом. Это как тревога, я ставлю защиту над районами, над городом. Поэтому пока она не закончится, ну, не сплю. В прошлый раз, да, очень было громко. В прошлый раз и у нас сигнализация машин сработала, сегодня не слышали. Взагалі-то я чую сирену, але я не чула вибухів. Тому я так прокидалась лише від сирени і на цьому все. Але попередні вибухи я чула, тому досить неспокійно живемо. 15 етажа тяжело спускатися мені, так що я сиджу собі і на Бога надіюсь. Ну, коли тривога, взагалі, якщо вона вночі, то беремо дітей і йдемо до кладовки. Правило двох стін. Ну, а між стінками в коридорі сиджу і жду. Если прямое попадание, так уже никуда не денешься, а так вот хоть стекла не полетят в лицо. Жена прячется. А я... Ну, я фаталист. Накроет, так накроет. Семи смертям не бывать, а одной не миновать. Ну, такого типа. Жены ніякі. Просто вот так сожмешься и просто переживаешь, боишься. Куда бежать? Куда? Только на силы небесные надеюсь. А так бежать-то у нас в доме подвал такой, что спустишься, рядом где-то вабахнет и подвал, и там все засыпет тебя еще. Ну, он стоит, а тебя в подвале все засыпет. Ніяк. Чому? Ну, тому що вже якось неможливо працювати, коли постійно ти вночі прокидаєшся, йдеш, ти вже стаєш схожим на зомбі. Неможливо постійно жити в такому стані. Тому ми почали спати вночі. Спати вночі в своїй квартирі і нічого не робити, тому що неможливо працювати.